Жителька Миколаєва Євгенія почала збирати марки від початку повномасштабного вторгнення. В колекції жінки є всі екземпляри, присвячені українським силовим структурам. Вже є повна колекція, а от з підписами це вперше. І це дуже, дуже прикольна подія, дуже така важлива. Дуже хочеться, щоб всі ці збори, всі події, вони не тільки якось підтримували наших військових морально, а ще й допомагали їм матеріально. На марці зображено, як Збройні сили України знищують Кремль, подрівнюючи його на терці з утворами у формі літаків F-16. Син Євгенії Іван показав, який вигляд це має. Хлопець нате російську башту, виготовлену кондитерами. Доброволець наш Ваня покаже, як наші герої перетирають русню. Ну, я думаю, достатньо всім, що зафіксували цей історичний момент. Я потім запитала, кажу, ти отримав задоволення? Він каже, чесно кажучи, так. Марка винищувачі зла присвячена бойовим літакам F-16, які, за словами офіцера повітряного командування «Південь» Сергія Павленка, вкрай необхідні українській армії. Щоб всі країни наших партнерів побачили, що ми хочемо цього F-16, що нам, він потрібен для нашого неба, щоб захистити наш повітряний простір України. Для погашення поштового блоку спеціально випущений конверт «Перший день», загальний тираж якого складає 50 тисяч примірників. Ця марка випущена тиражем 600 тисяч примірників. Частина коштів, а саме 16 гривень з кожної марки, підуть на придбання безпілотників. Автор її український художник Максим Паленко. Він відомий доволі ілюстратор, зробив багато для видавництва, мабуть, ви знаєте, «Абаба Галамага», за його участю, за участю повітряних сил в тому числі. Участь в спецпогашенні марки взяло 7 людей. Учасники поставили свої підписи на конвертах та проштампували їх. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.